було три кошенятка, ми підібрали їх з вулиці, в підвалі годувала бабуся, кошенятка була трошки дикуватися, потрібно було їх соціалізувати. Для цих цілей ми привезли їх на стаціонар, на Рясівську 5, надзвичайно хорошу клініку, до пана Лотоцького Володимира. І вони тут пробули фактично до грудня місяця, в січні двох забрали і до цього часу він тут, тобто 4 місяці. А от розкажіть, який він має характер? Це ж теж особистість, правда? От розкажіть про нього. Кажучи, це найкращий з тих трьох. Самий цікавий. Ось, самий ласкавий. Ну, напевно, трошки ляковий на початках. Ну, я думаю, ну, ми всі до незнайомих людей, до незнайомих ситуацій ставимося упереджено. Так що це можна йому пробачити. Чи відчув він, яка в нього поважна місія? І якщо відчув... Мені таке враження, що відчув. Він якось так позує перед камерами. Цікаво. Йому сьогодні лякає така кількість народу і камер. Так, малиш. А ще в чому якісь, може, зміни в поведінці були, ви помітили? А, ви маєте на увазі... Ну, що він відчув, що він тепер має місію, завдання, роботу. Я навіть не знаю, в чому, якщо чесно. Я думаю, ми з часом зрозуміємо, що сам, як це виглядає, тому що поки що... А як його кликати? Він же має якесь ім'я? А, ну, я не називаю кошенят, як намагаюся прилаштувати, рідко принаймні даю ім'я, але в сім'ї, в якій він прожив біля тижня, там дитина виявилася алергія і нам повернули. Його назвали Арчик, хлопчик звав Арчик. А так, в принципі, я називаю Рижик. Рижулькін. Ну, ми його називаємо. А скільки йому? А йому 6 місяців. Він стерилізований, вакцинований хлопчик. Як, в принципі, побачили це оголошення і... Я не бачила не по телебаченню. Я не знала, що відбувається такий ажіотаж, взагалі нічого не знала. Просто навколо всі знайомі почали чомусь писати «Франк Хаус» і, коротше кажучи, потім мені розказали, а потім зателефонував пан Богдан. Дуже приємна людина, з якою спілкувалася, який викликав мене довіру. Вже його дуже розпитувалась, фактично, як пану колись КГБ розпитували. Підозрюваних так і розпитала пана Богдана, ну, він витримав всі мої допити. Ось, так що... Не шкода віддавати? Трошки лякливо, тому що все-таки музей, щось не дивне, але якщо, знаєте, чесно кажучи, навіть коли ти віддаєш тварину в сім'ю, це завжди... Багато людей не розуміють, чому, наприклад, волонтери дозвонюються і намагаються, там, достають людей, намагаються щось з'ясувати. Це дуже важкий час, ну, дуже важка... Взагалі, будь-яке полаштування, ну, важке. Ти хвилюєшся, ти переживаєш і ти намагаєшся відчути цей момент, щоб це гаразд. Тобто, музей – це щось трошки інше, але, можливо, точно не гірше, ніж родина. Я сподіваюся, що його будуть 48 разів любити більше, ніж звичайній родині. А музей – це таке відкрите місце. Це означає, ну, не сім'я, так? Ви будете приходити навідувати чи як? Ви знаєте, до речі, я хочу вам сказати таку річ, що є багато родин, з яким я віддавала котика, і не завжди я там нав'язувалась. Є люди, яким я подзвонила кілька разів, і більше з ними не спілкуюсь, а є люди, з якими я підтримую зв'язок. І це їх особисте бажання, не моє. Ну, як не моє, я теж дуже приємно, що йдете до мене на зустріч. Ось, і зустрічаю дуже багато цікавих людей, а музей це, ну, буду більше знати, буду більше ходити. І думаю, ну, багато дітей, людей, для них це стане чимось таким. Можливо, більше будуть брати тваринок тих самих волонтерів. І, можливо, на вулиці в них викликатимуть не таку агресію і відразу, а якесь розуміння, що теж живе тварина, ну, жива істота і потребує любові, і турботи. Тобто тут каже акція популяризації, прилаштувати, ну, брати тварин. Ну, я сподіваюся, так. Їдеш? Лісом цим? Йдеш? Ходи до мене, йдеш? Ходи, йдись. А, ну, файні. Давай до них повернемося, подивимося. Ну, тому страшно трошки, але то нічого. Давай ми отак сядемо. Отак. А, подивимося туди. Із жаля. Файно. О, ну то все. Це добре, добре. Тобі добре? Ти не переживай, ми тебе не образимо. Ми просто у нас є тепер у посадових інструкціях буде прописаний пункт другий. Пункт перший – любити директора, пункт другий – любити кота. Хто не відповідає цим двох пунктам? Дивіться пункт перший, пункт другий. То дивіться пункт перший, пункт другий. Давайте просто. У нас буде бачення. Ну, бачення все-таки вас більше знає, хоча він зараз з вами і не був.